Бучина поповнилась ще одним вартісним патріотичним дійством. Сьогодні в родинному селі провідника ОУН Андрія Мельника в Волі Якубовій стартує перший всеукраїнський історичний фестиваль «Шабалина». Власне, тут, на відпочинковому комплексі «Козацька Слобода Раковець», впродовж 2 днів відбуватиметься грандіозне дійство, учасники якого зможуть долучатись до цікавих мистецьких та літературних майстер-класів, переглядати наживу реконструкцію історичних боїв, а також насолоджуватись насиченою концертною програмою. Мають на увазі, всі будете зафіксовані. Він повертається, друзі! Так, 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 є! О, а це що за фігури? Бочка, бочка. Знов пішов на петлю. Те, що написано вгорі на банері, що якщо ми будемо пам'ятати наше минуле, ми збережемо наше майбутнє. І тому ми проводимо цей перший всеукраїнський фестиваль історичної пісні і поезії. Фестиваль історичної пісні і поезії я оголошую відкритим. Усім нам надзвичайно приємно, що в культурному мистецькому житті України з'явився ще один фестиваль з дуже такою цікавою історично-патріотичною тематикою. І ми усі сподіваємося, що цей фестиваль послужить для того, щоб ми, українці, могли через нашу пісню, через історичну поезію краще пізнавати своє минуле, для того, щоб мати добрі підвалини, основи в побудові нашого майбутнього. Я хочу зі свого боку також подякувати організаторам і всім учасникам фестивалю і побажати їм таких творчих натхнень для того, щоб цей фестиваль приваблював і збирав якомога більше людей. Бо нам насправді усім потрібно пізнавати свої корені і робити все для того, щоб наше минуле не було забутим, щоб ті постаті, ті історичні особи, які мали таке велике значення для розбудови нашого національного життя, були пошановані з нашого боку. Фестивалі приємно, що таке організовують. В загальному ми перший раз, так що ми задоволені великому. Гарно організовано, все продумано. Для людей дуже багато є альтанок для власного відпочинку, є для загального. Ну, таке відчуття відродження країни. Бо давно такого вже не було. І я не пам'ятаю, щоб таке взагалі можливо було при моїй пам'яті. Дякую тим, хто
це зробив, і велика подяка цим організаторам, які це зробили, це велике свято. Дякую. Ну, класно і дуже прикольно. І дуже цікава українська тематика. Так. Да, звідки ви приїхали? Зі Львова. Мені дуже сподобалось. Чесно, дуже сподобалось. А що саме? От що найбільше запам'ятається? Саме найбільше то, що тут дуже весело, то, що тут так все дуже добре організовано. Ми з жіною дуже довольні, що попали на цей праздник. Наконец-то немножко можна, ми самі переселенці з Луганська, і от оселились тут, і тепер как бы обживаємо ці края. І попали от на це представлення дуже грандіозно. Ну, сьогоднішньому дню передувала дуже велика підготовка протягом, напевно, півтора року. Це не так просто це все зробити. Але то, що вдалося, я думаю, що вдалося, то, що заплановано. Програма надзвичайно цікава, як на мене. І сьогодні перший фестиваль історичної пісні і поезії, все українське. Я думаю, що на слідуючий рік він буде не гірше, а можливо краще. Ми отримаємо досвід вже сьогоднішнього фестивалю. Такі фестивалі потрібні для нашої молоді, для нашого суспільства, щоб вони зрозуміли, хто ми є, українці, для того, щоб ми зберегли нашу історію для майбутнього України.